Вітаю в ефірі телеканалу Віта. Програма «На часі». Із мера у віце-прем'єри. Така доля спіткала нашого вінницького міського голову Володимира Гройсмана. Власне, він у нас сьогодні у нашій студії вчергове, але вперше у якості віце-прем'єра України, міністра з питань регіонального розвитку. Володимир Борисович, вітаю вас. Добрий вечір. Ну і власне, коли ви дізналися, коли вам запропонували цю посаду, і хто був автором цієї ідеї? Я думаю, це питання найбільше турбує всіх. Я, напевно, дещо відповім на те, що ви сказали, в якій якості. Я був і залишаюсь в якості Володимира Гройсмана. Я думаю, що дуже важливо залишитись тим, ким ти був. Невзираючи на будь-які посади, я думаю, що це дуже важливо для кожної людини, не тільки для мене. А що стосується питання «коли», ви знаєте, це було дуже швидко. Це було в середу. В середу я зустрічався з тоді ще кандидатом у посади прем'єр-міністра України Арсенієм Петровичем Яценюком. І він запропонував мені приступити до роботи і очолити такий дуже важливий і складний напрямок. Я скажу, що це одне із самих важких рішень взагалі в моєму житті. Але ви прийняли його доволі швидко, в той самий день. У мене не було часу. І ти розумієш одну річ. Ви знаєте, от коли все добре, коли все тепло, коли все прогнозовано і так далі, дуже багато охочих, я думаю, що сотні, можливо, і тисячі охочих зайняти будь-яке міністерське крісло. А коли важко, коли країна в надзвичайно важкому стані, і політично, і економічно, і ти потребуєшся як спеціаліст, як людина, якій довіряють, ти стоїш перед вибором або в кущі, або вперед. І я прийняв таке рішення. Чи не знаєте ви, можливо, хтось до вас вже відмовився від цієї посади? Ви знаєте, такої розмови не було. Я не знаю просто. Не можу коментувати. Поясню своє запитання, тому що от раніше вам вже тричі пропонували міністерські посади. Тричі ви відмовлялися. Зараз ось цей уряд називають урядом камікадзе. І тут ви погоджуєтесь на цю посаду. Тобто логіка вашого вчинку яка? Якби я думав тільки про себе, що я маю зайняти тепле місце, можливо, я би ще раз відмовився. Але мова йде про те, що є ряд серйозних проблем, які потрібно вирішувати. І що робити? Якщо ти відмовляєшся, я сказав про це, якщо ти приймаєш цю пропозицію, ти зважуєш все те, що ти можеш принести. Я не думаю сьогодні про те, що камікадзе. Я розумію все. Але я буду робити все те, що необхідно сьогодні для країни в рамках своїх повноважень і можливостей, щоб Україна була успішною, гарною, красивою країною. Це для мене є важливо. Все інше мене не цікавить. І в нас є перший телефонний дзвінок. Доброго вечора. Слухаємо вас. Добрий вечір. Алло, ми слухаємо вас. Добрий вечір. Добрий вечір. Володимир Борисович, ми вас вітаємо з новою посадою. Нам дуже шкода, що ви йдете від нас. Дуже ви багато зробили для нашого міста. Всього вам доброго і в добрий час. Дякую. Дякую щиро. Дякую. Ну і, власне, ходять нині розмови про те, що вашу кандидатуру, так би мовити, просунув Петро Порошенко. Прокоментуйте. Я взагалі не розумів оці питання. Просунув, засунув. Ви знаєте, з Петром Олексійовичем у мене дуже хороші стосунки завжди були і залишаються сьогодні, і дружні, і ми співпрацюємо, і співпрацювали, і будемо співпрацювати. Все абсолютно нормально. Але от до цієї пропозиції, до цього рішення він не долучився. Хоча, якби так було, я нічого в цьому поганого би не бачив, але мова була саме про пропозицію прем'єр-міністра, вже сьогодні прем'єр-міністра України. І для мене, я розмовляв з ним, і я сказав, що для мене важлива одна річ. Це децентралізація влади, це розвиток місцевого самоврядування, це європейська інтеграція, це всі ті принципи, які ми хотіли і будували в нашому місті. І я отримав чітке розуміння того, що ці принципи сповідуються. От раніше мені пропонували багато разів очолити і міністрам, і віце-прем'єрам, до речі, різних міністерств. Я ніколи про це не говорив, не хотів сіяти чутки. Але я завжди відмовлявся, тому що
Я завжди казав, що я обраний людьми, я перед ними відповідаю, і я не можу прийняти цієї пропозиції. А з іншого боку, я розумів, що в тій системі координат нічого змінити неможливо. Тобто ти можеш зайти, але ти нічого не зміниш, ти будеш просто частинкою тієї системи, яку я особисто, наприклад, не сприймаю. І я завжди говорив «ні». Сьогодні мова йде про те, що в країні є дуже великі загрози, і ми маємо це зупинити. Я завжди про це говорив і сьогодні, коли зустрічався з колегами. Якщо не буде країни, то не буде і міста. Треба все зробити для того, щоб і країна, і міста в Україні, і громади розвивалися і жили. Ми можемо це зробити. Є розуміння і практичний досвід. Ми маємо це реалізувати спільно з урядом, з парламентом. Все, треба поставити крапку у будь-яких використаннях влади як інструменту для якихось власних інтересів. Треба, щоб влада повернулась і розуміла, для кого вона сьогодні працює, на кого вона працює. Це дуже важливо. І я все буду робити для того, щоб працювати не за страх, а на совість. Це важливо. Ну, колись ви дійсно говорите про те, що ви відмовлялися від посад, мотивуючи тим, що вас вибрала громада, ви не поїдете з Вінниці, не зрадите вінчан. А зараз це що? А зараз я думаю, що це відповідальний мій поступок. Ви знаєте, ще одна річ є. Я би не прийняв цього рішення, якби я не був впевнений у команді, яка сьогодні працює. Я впевнений у тому, що місто Вінниця буде розвиватись далі. Я впевнений у тому, що команда настільки професійна, настільки спрацьована і система настільки відбудована, що місто буде розвиватись. І все те, що зроблено, і ви будете пересвідчуватись у цьому, це все буде рухати наше місто вперед. Я можу сказати ще одну річ, що я нікуди не діваюсь. Я залишаюсь в цій команді, ми будемо спільно працювати. І там, де я зможу бути поряд, я завжди буду поряд. І повірте мені, що для мене Вінниця – це частинка мене. Я народився в Вінниці, принаймні в сьомому поколінні моя родина жила в місті. І живе, і буде жити. І для мене Вінниця – це не просто назва, це не просто місто. Це частина мене. І для мене це є важливо. Я ніколи не зраджував вінничан, не зраджу. І завжди буду вірний і вам, і нашій спільній справі, і всім тим цінностям, які є загальнолюдських у нас. Є ще одна така цікава особливість, яку важко не помітити. Тоді, коли от Олександр Турчинов на Майдані погоджував склад нового уряду, він оголошував прізвище, і от, наприклад, тому самому Булатову, Богомолець, навіть Яценюку, доволі бурхливо аплодували, коли сказав Володимир Гройсман, Майдан затих. Люди не знають, хто це. Навіть довелося сказати, що це мер Вінниці. Разом з тим у Верховній Раді аплодували і доволі бурхливо. Наскільки вас сьогодні знають в Україні? Мені важко сказати. Я ніколи не намагався, щоб мене всі знали в Україні. Мене як Володимира Гройсмана, міського голову Вінниці. Але я точно можу вас запевнити, що про Вінницю знають у всій Україні, незалежно від захід, схід, північ, південь. І далеко поза її межами. Оце, напевно, є важливим. А в парламенті, напевно, більше є людей, які обізнані в тому, що відбувається в Вінниці. Цілком можливий провал тимчасового уряду, сьогоднішнього уряду. Його дійсно вже називають тимчасовим, і про це відкрито говорять і експерти, і політологи. І чи не боїтеся, що цей фактор може нещадно вдарити по вашим рейтингам у Вінниці? І вже повернутися у Вінницю у разі чого і втретє очолити Вінницьку громаду буде непросто? Я ніколи в житті не орієнтувався на рейтинги. І це правда. Я колись сказав, мене запитала журналіст, чи я не боюсь втратити свою популярність. Я тоді сказав, що популярність має значення для артистів. От хто хоче бути популярним, він має йти в артисти. Для мене принципово важливо, це те, що я роблю, робити чесно, професійно і відкрито. І моя доля, по великому рахунку, мене мало сьогодні цікавить. Якби мене цікавила моя особиста доля, то я би залишився тут, не прийняв би серйозний виклик і не взяв би на себе серйозну відповідальність, яку я розумію і усвідомлюю. Тоді б я залишився і я би, там, я не знаю,
для себе визначив, що для мене важливий рейтинг. Ну до чого тут рейтинг? До чого тут, що буде зі мною? Треба сьогодні говорити, а що буде з країною? Як ми будемо жити? Я хочу, щоб Україна була європейською державою. І для цього дуже багато потрібно зробити, і дуже великий шлях ще потрібно пройти. Нам треба підписати асоціацію з Європейським Союзом. Нам треба врешті-решт зробити так, щоб в нашу, в Україну прийшов просто мир. І от те, що було, щоб ніколи в житті не повторилось. І в регіональній політиці дуже великий закладається сенс саме балансу і противаг в самій владі. Треба владу передати вниз, треба владу передати людям, і треба ліквідувати ці обласні адміністрації в тому вигляді, як вони сьогодні є. Передати їм функції контролю. Краща модель, яка є, це, наприклад, сьогодні, це модель Польщі. Треба сьогодні працювати з експертами для того, щоб винести ряд рішень в парламент і просити депутатів підтримати ці рішення, тому що ці рішення є важливими. Вони змінять Україну в кращий бік. І кожен депутат парламенту, місцевої ради, а саме головне, звичайний громадянин буде жити на повній легені, а не так, як це відбувається зараз. Більше 20 років будуємо країну. Прокинутись треба. Друзі, більше 20 років ми будуємо, нічого не побудували. Так, є державність, є прапор, є кордони. Але є страшенна система корупції, є страшенна система якогось, я не знаю, чи рабства, як це назвати, да? Коли чиновник стоїть над суспільством. Так не має бути. І це правда. Треба, це все треба змінити. От для того я і прийшов. І я буду пропонувати це робити. Ну, власне, велика політика, кажуть, псує людей. І якщо говорити про зміну системи, що насправді дуже важко, і, в принципі, часто не людина змінює систему, а система змінює людину під себе. Чи не боїтеся, що це торкнеться і вас? Ми це вже проходили. Ви знаєте, я все на своїй посаді міського голови, я все робив для того, щоб від мене нічого не залежало. Раніше я прийшов, було так. Будь-який лист, він має йти тільки на міського голову, тільки міський голова визначає, кому що написати, яку резолюцію поставити, і так вона буде виконана. Я все зробив для того, щоб без мене працювала система. І сьогодні ця система працює. Лист зразу до виконавця. Рішення мають прийматися на рівні департаментів, а ще краще підприємств. І ця система побудована сьогодні. Ми будемо її вдосконалювати. В Вінниці вона буде вдосконалена однозначно. Але важливо, не можна систему будувати під себе. Треба систему будувати під життя. Тобто, людей, якщо ти будуєш систему під себе, це безперспективно, і тоді, рано чи пізно, це тебе накриє зверху. Але просто одна справа – змінити систему в Вінниці, а інша справа – в усій Україні. Якщо ми зробимо систему, яка буде дієва, всі інші в ній будуть працювати в цій системі. Ви коли працюєте в комп'ютері в Microsoft, там є правила, там є система, і ви підкорені як користувач в цій системі. Те ж саме має бути в державі. В державі має бути така система, яка орієнтована на людину, і людина може себе повністю зреалізувати в будь-якому напрямку. Це є дуже важливим. А коли відбудовується невідомо що, я вважаю, що цей час пройшов. Яка подальша доля крісла Вінницького міського голови? Подальша доля крісла. На сьогоднішній день виконувати обов'язки міського голови буде мій близький соратник, надзвичайно професійна людина, секретар міської ради Сергій Анатолійович Маргунов, якому я повністю довіряю. Він професійний, він самостійний, він може приймати рішення, він розуміється, ми спільно попрацювали 8 років. Взагалі команда попрацювала майже 8 років, тобто і від того вона стала кращою. Я повністю йому довіряю, і я знаю, що все буде абсолютно добре, а якщо потрібна моя допомога, то я завжди поряд, і моє плече теж. Я думаю, що команда, я впевнений у тому, що команда буде працювати абсолютно професійно і якісно. А чи будете контролювати вашу команду з Києва? Я не думаю, що потрібно контролювати команду. Вони всі абсолютно свідомі люди.
вони не будуть робити щось таке, що буде проти громади. Я в цьому переконаний. А безумовно, що Вінниця в моєму серці, і все те, що буде відбуватись в моїй Вінниці, я буду про це знати. Але допомогти буду завжди допомагати, а контролювати – це просто лишнє, це не потрібно. У нас є ще один телефонний дзвінок, люди долучаються до нашого спілкування. Контролювати має громада. Я всіх закликаю це робити, завжди контролювати владу. Про це поговоримо трошечки згодом. Отже, доброго вечора, слухаємо вас. Слухаємо вас, ставте ваше запитання. Алло. Алло. Так, слухаємо добрий вас. Вечір. Добрий вечір. Добрий вечір. Я хочу вам запитати. Володимир Ройзе, для чого кидають нашу Вінницю? Я Вінницю горжуся. Я за вами завжди голосувала і буду голосувати. Якусь надію ви даєте Вінниці, що вона таку, як вона є? Дякую вам за такі добрі слова. Я вам даю 100% гарантію. По-перше, я нікого не кидаю. Я залишаюсь з Вінницею. І повірте мені, що все абсолютно буде гаразд. І колектив, команда, яка сьогодні є в місті, вона абсолютно здатна, якісно і відверто, самовіддано працювати для міста. І я буду безпосередньо брати у цьому ту участь, яка буде необхідна. І стільки, скільки буде необхідно. Я завжди поряд, завжди поряд. Київ від Вінниці 3 години. І це для мене теж дуже важливо, як і для вас, щоб Вінниця жила і розвивалась. І я би ніколи не зробив якихось рішень, якби я зрозумів, що в Вінниці щось буде не так, в Вінниці щось буде погано. Навпаки, я вважаю, що люди сьогодні в команді розуміють свою відповідальність і будуть з абсолютно новим запалом працювати ще краще. Дякую. От ви говорили про те, що громада мусить контролювати, і, власне, чи буде Вінницької громади, можливо, якийсь інтерактивний зв'язок з вами, аби звернутися по допомогу, або, наприклад, з якимись наріканнями? Для мене це дуже є важливим, зворотній зв'язок людей. Я можу сказати, що я залишу сторінку міського голови, яка, вона буде називатися «Спілкування з мером», вона, по-моєму, називалася, а зараз буде… Постав питання мера. Постав питання Гройсману. І все, і на цьому буде крапка. У нас вже є домовленість, що це залишиться. Далі є моя електронна адреса, яка буде працювати, і я буду отримувати листи від вінничан. Я, до речі, дуже багато зараз, от в ці дні, особливо вчора, я цілий день був в парламенті. Надзвичайно складне рішення, і я стільки отримав листів з тим, щоб я не робив цього, що мені було дуже важко, але разом із тим люди писали, не робіть цього, але якщо ви це зробите, ми вас підтримуємо. Я дякую вам за таку підтримку і розуміння. Спасибі. Я думаю, чергові слова підтримки хочу висловити наш черговий глядач, який до нас додзвонився. Доброго вечора, слухаємо вас. Добрий вечір. Добрий вечір. Володимир Борисович, ми всі душі вас поздравляємо. Желаю вам сил, терпіння, удачі і огромне спасибо за все те, що ви робили для нашої Вінниці. Дай вам Бог здоров'я і самих-самих больших успіхів. Спасибо. Дякуємо, приєднуйтесь до нашого спілкування, також чекаємо ваших запитань. Телефон ви бачите зараз на своїх екранах, тому чекаємо ваших телефонних дзвінків. Ну і ще таке запитання. Як ви прокоментуєте ті плакати, як, наприклад, Гройсмана геть, Гройсман хабарник, які з'явилися спочатку на Євромайдані у Вінниці, згодом у столиці. І ну, їх тримали деякі представники, активісти, які протестували проти нового складу уряду. Як я прокоментую, знаєте, я, в принципі, от з першого дня, як я прийшов на посаду міського голови, як мене обрали люди, можливо, це не добре, але в моєму випадку це так було і так буде. Я безкомпромісний до тих, хто грабує, хто нечесний по відношенню до міста, хто робить якісь ну, такі брудні махінації і все інше. Я безкомпромісний у цьому. Я дав по рукам, знищив схеми, ліквідував багато, і я нажив певних ворогів,
Але їх мало, їх небагато. І я знаю їх всі в обличчя. І коли починаєш з кимось розмовляти із них, там, то не я розмовляю, всі ж невелике місто, там, і друзі мої, наприклад, або там, знайомі, або ще хтось, от запитую, навіщо ти це робиш? Навіщо там, привозиш людей, там, плакати там, і так далі? А от він мені не дав там то-то вкрасти. От якби він мені, ну не кажуть, що вкрасти, а він мені не дав. А от він мені не зробив. А от він там і так далі. І люди починають якби мстити. І, до речі, мене попереджали ж не один раз про це. Тобто, якщо так, то ми будемо російськими. Якщо не так, ми будемо тобі мстити. Або там, ми будемо там, якось реагувати на ці речі. Знаєте, от я сказав про те, що кожна людина в Вінниці може для себе визначитись, хто такий Гройсман. Знаєте, фальш, там, напевно, місяць-два-три дуже важко утримати, якщо вона в тебе є всередині, наприклад. Але ми з вами знаємо один одного не один рік, і за 8 років ви знаєте все те, чим ми жили кожен день, і як ми живемо, і що ми робимо, і в який спосіб. І кожному вінничану для себе треба прийняти рішення про те, вірять вони в це чи ні. Я знаю, що я завжди працював, працюю і буду працювати чесно, відверто і віддано. Тому, от, а врешті, ті листи, які я отримую від людей, вони зовсім інші. Там сотні дзвінків і всього іншого. Тому я знав про те, що там зібрали автобус, заплатили гроші, зібрали людей, вони їхали на Вінницю, для того, в Вінницю, з Вінниці в Київ для того, щоб вийти там з плакатами, намальованими в такій жахливій формі, щоб там проти Гройсмана висловити свою якусь. Та це навіть не позиція, це так просто. Яка їм різниця? Там, Гройсман, Петров, Іванов, Сідоров. Там, певні гроші і вперед. Ви самі говорили про те, що вчора цілий день провели у Києві. Угу. Які у вас враження? Перші враження від Києва? Складні. Складні враження від Києва, особливо від тієї ситуації, яку ми маємо. Вчора ввечері було перше засідання уряду, яке проводив прем'єр-міністр. Всі чітко отримали всю інформацію про те, що відбувається в їхніх підпорядкованих напрямках. І сьогодні ми її опрацьовуємо, вибудовуємо всі кроки, які потрібні для того, щоб ситуація стабілізувалася в Україні і вийти з тієї кризи, в якій ми сьогодні перебуваємо. Тому проблем дуже багато, питань дуже багато, і ну, я от працюю майже цілодобово. Як ви вважаєте, з тими людьми, от чи зможете ви співпрацювати плідно, адже, будемо відверті, не всі з них професіонали, не всі з них управлінці з досвідом? І... Я не можу давати оцінку колегам, кожен зарекомендує себе так, як він може це зробити. Принаймні, я завжди відкритий до взаємодії з колегами по уряду і всім, чим зможу допомогти, завжди допоможу. Ви знаєте, є величезне бажання, і от мною рухає бажання змінити країну. Я вважаю, що сьогодні треба дуже чітко зайняти позицію і вперед, і змінювати те, що ти можеш змінити. Я розраховую на те, що і мої колеги теж будуть робити те ж саме. Я не можу сьогодні прогнозувати на те, як це буде відбуватись, але я на 100% впевнений у тому, що все, що залежить від мене, буде зроблено. Якщо говорити про початок роботи у якості віце-прем'єра, ваші перші кроки? Я вчора був в міністерстві, вже ввечері пізно. Я зустрівся з колективом, дуже чітко висловив свої пріоритети щодо підходів, професійності, орієнтованості на людей. І сказав всім, що хто хоче працювати в таких параметрах, то вони мої однодумці, а хто не хоче, то це його рішення, і він як краще раніше його прийняти, чим пізніше. Я не кадровий революціонер, я вважаю, що кожній людині потрібно дати шанс, щоб вона себе реалізувала. От цим ми будемо займатися, але часу обмаль. Тому
треба, щоб колектив був якісно налаштований на роботу саме в цьому питанні. В новому місці, в столиці, людина, яка отримує таку посаду, дуже важко без, так то кажуть, своїх людей. Чи плануєте когось зі своїх людей в Вінниці забрати в Київ? Та я думаю, що та база, яка сьогодні є в Вінниці, і багато чого ми будемо робити, буде базуватися саме на нашому досвіді. Зрозуміло, що треба сьогодні знаходити людей, з якими ти будеш співпрацювати і мають тебе розуміти. А ми подивимося, але сьогодні я не відчуваю якихось перешкод у спілкуванні з моїми колегами в місті Вінниці. Ми постійно будемо на зв'язку, обмінюватись досвідом. Я думаю, що я достатньо швидко з цим питанням розберусь. Саме головне зараз завдання – це дуже чіткі оперативні кроки стабілізації ситуації в Україні, в галузі треба оцінити, де є проблематика така гостра. А треба сьогодні демонтувати ту систему хабарів, дозволів, які заважають людям жити, децентралізувати владу, максимально все віддавати на місця. Треба зробити все для того, щоб ресурси, фінансові інструменти з'явились у територіальних громад, села, селища, міста, району, області. І щоб громади розпочали, врешті-решт, заробляти кошти в свій бюджет, не в державний, а в свій бюджет, і витрачати їх на власне життя, на інфраструктуру, на умови життя і все інше, на свій власний розвиток і так далі. Тобто, цим питанням ми будемо сьогодні займатися. Чи не плануєте, можливо, знаєте, побудувавши систему, напрацювавши механізм, запустивши цю систему, то вона працює, все добре, децентралізація влади, все працює, повернутися в Вінницю? Чи є така можливість? Є, чому немає. Але якщо так все буде добре, як ви сказали, тоді я вже можу повернутися і не працювати. Відпочивати? Тоді все буде добре. Ні, можливо, не знаю. Я знаєте, я налаштований на те, що я йду працювати, я думаю про те, що маю зробити кожного дня для того, щоб ситуація змінювалася. І маємо ще один телефонний дзвінок. Доброго вечора, слухаємо вас. Добрий вечір, хочу поздоровити вас з весенням. Побажати всього найкращого і хочу попросити у вас допомоги. Будь ласка. Мене виселяють із квартири, яку я заробила тяжким трудом. І діло в тому, що над нашим будинком хочуть настроїти щось там все. Я прошу вас одну річ. Залишіть свій телефон і ми зараз відпрацюємо це питання. Хорошо. Дякую щиро. Телефонний дзвінок. І теж цікаве запитання, як на мене. Скажіть, будь ласка, чи отримує Вінниця, можливо, не зараз, можливо, в майбутньому, але певні дивіденди вашого віце-прем'єрства? Я би дуже хотів, щоб міста в Україні отримали дивіденди від тих змін, які ми проведемо. І, зокрема, місто Вінниця. Вінниця сьогодні дуже сильна, конкурентна і дуже мобільна. І, в принципі, достатньо енергійна. І якщо будуть з'являтися нові можливості для всіх міст, я переконую в тому, що Вінниця ці можливості буде використовувати достатньо ефективно. А це, в свою чергу, дасть новий поштовх до подальшого розвитку. Сумніву немає. Ви знаєте, під час останнього вашого ефіру у студії додзвонилася одна з телеглядачок і побажала вам усього найкращого, і, зокрема, бути президентом. Я цього не пам'ятаю. Було таке? Дзвонили? Можливо, можливо. Чи є президентські амбіції? Немає. А одна з умов, про яку я говорив з Арсенієм Петровичем, я йому сказав про те, що Арсеній Петрович, я ніколи політикою не займався, і займатися в мене немає бажання. На що я отримав повне розуміння цього питання. Я не хочу бути політичною фігурою в сенсі там, посади вищої і все інше. Для мене посада, зрозумійте, ніщо, взагалі, нуль. Для мене посада сьогодні, яка є, це інструмент. І можу вам сказати, якщо ви повернетесь в 2005 рік, я, напевно, був теж в студії телеканалу «Віта», якщо є архів, мені сказали про посаду міського голови, я сказав, для мене це нуль, для мене це інструмент. Для мене важлива довіра людей. Для мене важливо, що мені люди довіряють, і я їм служу. І я маю це зробити так, щоб я не відвертав від них очі. І сьогодні я говорю про те, що посада мені не важлива, є інструмент. Ти можеш зробити зміни, які змінять країну, які всім додадуть надію на достойне життя. І оце рушійна сила,
того, що я прийняв рішення. І з іншого боку, я розумію, що в Вінниці все буде добре. В Вінниці все було злагоджено працювати і далі. І я поряд. Ну і деякі побутові запитання. Чи де плануєте жити в Києві? Чи готове вже службове житло? Немає службового житла. І напевно, хорошо. Я вчора і прем'єр-міністр, і всі мої колеги відмовились від службового транспорту. Це дуже добре. У мене ніколи не було службового транспорту в Вінниці. Я маю свій власний транспорт і буду їм користуватись в кабінеті міністрів, і це добре. Що стосується житла, житла немає, і я буду жити зараз, я відверто, от зараз, от в даний момент, так. Я не знаю, де я буду жити. І це правда. Я буду жити в готелі однозначно, да? Але в якому я ще просто не знаю. У мене така є програма Booking, я буду заїжджати в Київ, якщо я... От завтра я буду в Києві, якщо я зможу повернутися в Вінницю там, на декілька годин чи там, до ранку, то я повернуся. А якщо ні, я вже залишусь в Києві, зарезервую якийсь готель і далі вже буду визначатись. Можливо, я буду знімати квартиру для того, щоб там жити. Як часто плануєте навідуватися до Вінниці? При найменшій можливості я обов'язково буду в Вінниці. З робочими візитами? Тобто контролювати команду, якісь давати поради? За контроль ми з вами вже проговорили. Поради ми радитись будемо постійно, я з колегами, вони зі мною. Постійно на зв'язку. Є сьогодні достатньо комунікації, телефон, інтернет, скайп, все, що електронна пошта, все, що потрібно. Тому ми будемо спілкуватись. Візити, моя родина залишається в Вінниці. І це теж для мене дуже складне питання. Не плануєте забирати поки? Ні. А взагалі, як плануєте попрощатися з вінничанами? А я не збираюсь прощатися з вінничанами. Я думаю, що немає підстав сьогодні говорити про те, що ми з вами прощаємося. Ми разом були і залишаємося, і для мене це дуже важливо. Я можу сказати, що я прийшов на другу роботу для того, щоб провести те, про що я сказав, і це правда. Важке, надзвичайно важке рішення для мене, для моєї родини і для всіх нас. Але я думаю, що є час, коли ти маєш приймати такі рішення. Я вам колись сказав у 2006 році, що вам не буде соромно за мою роботу. І я сьогодні це повторюю, що за мою роботу вам не буде соромно. Ну і я вам дякую за ваш час, дякую за наше спілкування. Власне, це був Володимир Гройсман. І перше інтерв'ю віце-прем'єр-міністра України, міністра з питань регіонального розвитку будівництва та житлово-комунального господарства відбулося у нас в Вінниці. Я сподіваюся, не останнє. Дякую. Не останнє. Запрошуйте, я з задоволенням буду в вашій студії. Всім бажаю успіхів, благополуччя, віри в найкраще майбутнє нашої країни. І я все зроблю для того, щоб... Я ж відповідаю не тільки за себе, я відповідаю за всіх вінничан, тому що я представник Вінниччини, Вінниці, щоб вам ніколи не було соромно за мене. Дякую. Дякую, що були з нами. На все добре і нехай щастить. До побачення. Дякую.